Протягом ось уже декількох тисячоліть впливає на долі всього людства. Можливо, настав твій час? Програма «Сторінками Біблії» з теологом Сергієм Наколом. Щодня о 12-й на Радіо М. Вітаю, друзі! Пригадую одну таку цікаву історію в своєму житті. Пам'ятаю, як спілкувався я з своїми знайомими людьми і якось згадав, що я навчався в Нідерландах. Так от, цікаво те, що люди запитали, а де ці саме Нідерланди знаходяться? Я здивувався, так, бо я там знаходився, я знаю, де ця країна. І коли я сказав, це Голландія, і тоді люди кажуть, це Голландія. Тому ось, можливо, хтось з вас про це не знав, що Нідерланди і Голландія, в принципі, це одне й те саме. Але ви можете запитати мене, пастора Сергію, а до чого взагалі тут згадка про Нідерланди, про Голландію, якщо у нас програма «Сторінками Біблії». Як це взагалі стосується Нідерландів і Голландії? А я вам зараз і відповім. Так? А перед цим ще хочу сказати одну таку цікаву річ, що багато з вас знає, що Голландія – це доволі безпечна країна, так, і доволі заможна країна. І можна сказати, що якщо порівнювати з багатьма країнами цього світу, то можна так от сказати, що Голландія – це своєрідний такий рай на землі. І якщо у вас буде можливість відвідати цю неймовірну, чудову, прекрасну країну, то будь ласка, як то кажуть, heartily welcome в цю країну. А тепер чому в програмі «Сторінками Біблії» ми згадуємо саме про Нідерланди і Голландію? Тому що чомусь навіть під час війни є якісь люди з Нідерландів, які відвідують нашу країну, так, і ще й бажають залишатися в цій країні. І ось сьогодні ми зустрінемося з такою людиною і дізнаємося, чи ця людина приїхала в Україну, щоб знайти, як то кажуть, проблеми на свою голову, так? Або усе ж таки ця людина хоче щось робити важливе, корисне саме для наших людей тут і зараз. І спробуємо дізнатися, яка саме мотивація у цієї людини. Що саме мотивує цю людину? Або, краще сказати, хто мотивує цю людину перебувати разом з нами в ці часи війни? Тому ми зустрічаємо сьогодні з Марком, а допомагати нам у перекладі буде Ганна. Тому вітаю вас, Ганно, і вітаю тебе, Марк. Добрий день. Hi. Hi, my name is Mark Peter Amores. I'm 25 years old and I'm from the Netherlands. Мене звати Марк Пітер, мені 25 років і я з Нідерландів. In the Netherlands, I'm a religions teacher on a high school. В Нідерландах я викладач релігієзнавства. And I'm living in a community called 24/7 Prayer. І я проживаю зараз в ком'юніті 24/7 Prayer Room. And from there I live and walk around the earth, yeah. Звідти я подорожую. А ти можеш трошки більше розповісти про себе, так? От ти вже почав, а ще більш детальніше. Can you tell us more about yourself, please? Yeah, so I ended with I walk around the earth. Я подорожував світом. And I think my story started when I was young, but when I was 17. Моя історія починається з того часу, як мені було 17. Before that, I was raised as a Christian, but didn't really believe. До того часу я ріс в християнській сім'ї, але не був віруючим. I felt hopeless. Sorry. It's interesting. Yeah, and I felt hopeless about like who am I and what am I doing here. Я відчував себе якби безнадійно. Хто я, для чого я. And it's something I see with a lot of my students as well. І це те, що я бачу в своїх студентах так само. Because in a way we have so much in the Netherlands. It's quite a rich country and everything is going well. І як було сказано, Нідерланди справді заможна країна і все йде дуже добре. But because of that we are super individualistic and there's no purpose. І саме через це ми такі дуже, не маємо як таких цілей, ми дуже індивідуальні. Yeah. And so I didn't know what's my purpose and I was searching for why am I here.
Тобто в мене не було якоїсь цілі, і я почав шукати сенс, чому я взагалі тут на землі. And in the midst of the suffering that I experienced, is there a bigger picture? І от в цих пошуках, big picture? Is what's the bigger idea? Ага, і знайшов велику ідею. So when looking for a bigger idea, I started to go to a church. І шукаючи цю ідею мого буття на землі, я пішов в церкву. I thought maybe this is a place where I can find it. І я подумав, можливо, саме тут я знайду цю ціль. And I felt like in the preaching there was a bigger picture, a bigger idea. І я бачив, що у цих проповідях була ця саме ідея. Yeah, and I wanted that, so I said to God, I'm so scared that I lose you when I walk out. І тому я в той момент сказав Богу, що я настільки боюся втратити це, коли я вийду звідси. Yeah, and everything in my life changed at that moment. І все в моєму житті змінилося саме в цей момент. Because when I was walking out, someone grabbed my arm. Тому що коли я виходив, хтось якби торкнув мою руку, Like взяв really за руку. strong. Дуже сильно So взяв. I couldn't walk and I had to turn around. Тобто, я навіть не міг йти далі, я повернувся назад. And it was right after I had said, like, I don't want to lose you. І це було реально в той момент, коли я сказав, що я не хочу тебе втратити. I was living alone because I couldn't live with my parents at the time and a lot was going on. Я жив в той час один, не зі своєю сім'єю, бо я не міг жити зі своєю сім'єю, і багато всього відбувалося. And so at that moment I turned around because somebody had a hold of my hand. Тобто в цей момент, і повертаючись мою, я повернувся знову, тому що хтось захопив мою руку. And there was a girl, I think 9 or 10 years old. І це була дівчина, я думаю, 9-10 років. And she looked me in the eyes. І вона подивилася мені в очі. And she said, it doesn't stop here, God will continue with you. І вона сказала, це не зупиниться зараз, Бог буде продовжити з тобою. Yeah. So that's pretty much, it was the weirdest thing that ever happened to me. І це було реально найдивніша річ, яка сталася зі мною. But it started as an idea, okay, so there is a purpose and I want to live in that purpose. І отут і воно і почалося. Тобто, окей, є ціль, от я хочу йти з цією ціллю. And in a way, that story that happened there also brings me here. І от саме ця історія продовжує відповідь на питання, чому я тут. Це неймовірно. Ось чому? Тому що я з багатьма зустрічаюся людьми. It's incredible because I met a lot of people here. І історія кожного, вона доволі унікальна. And history is unique of everyone. Person is unique. Особливо ось історії навернення до Христа. Especially how person found Jesus. Так, і коли ти розповідаєш мені такі речі, моє серце радіє, звичайно. When you talk these things, my heart really rejoices. Що Господь може використовувати навіть цих маленьких дівчаток, так, от як маленьких якихось таких янголів, так, щоб ось довести, що дійсно ти вже з Господом. Because God can use even small girls to show you that you're need, God. Yeah, something like that. І це мені нагадує, до речі, навернення святого Августина. До речі, ти схожий на нього у моїй уяві. So, and for me, it's similar with story about Holy Augustine, Saint Augustine. Augustine, and for him, you look like Saint Augustine. Ой, вибачте, я переходжу на англійську, це для мене доволі природньо. Тому що Бог використовував маленького хлопчика, так, який співав толе-легет, візьми і читай. Because it seems to story when a young boy stopped Augustine and started to sing him. Толе-леге. Take and read. Візьми і читай. Візьми і читай. І святий Августин почав читати Святе Писання. And Saint Augustine started to read Bible.
І таким чином він був навернений до And Христа. that's how he come to Christ. Тому у вас є багато спільного з цим дядьком. You have much in common with Saint Augustine. That's actually one of the biggest compliments ever, because his book Confessions Так. is by far my favorite book after the Bible. Неймовірно, просто неймовірно. Да, це для нього дуже великий комплімент, тому що у нього є книга Святого Августина, і тому це в нього друга книга після Біблії. Так, це книга, до речі, Святого Августина «Сповідь», вона є українською мовою, тому, друзі, я вам рекомендую цю книгу, як і Марк її рекомендує, бо там цікавий момент. Ви побачите історію людини, яка була, знаєте, таким агностиком, можна сказати, яка взагалі не бачила жодного сенсу в християнстві, не бачила жодного сенсу в Святому Писанні, так, але в той же час надприроднім саме чином він був навернений, і з такого, знаєте, язичницького філософа він перетворився на християнина, який слідував за Христом, і є, до речі, одним з тим, хто створив ось нашу європейську цивілізацію в тому вигляді, в позитивному значенні, яка вона є зараз. Тому дякую Маркові за таку чудову нагоду розповісти про Святого Августина і його книгу «Сповідь». Добре, Марк. Наступне запитання. От я побачив, що такий важливий момент саме в твоєму житті – це мотивація. Так? Я бачу, що це не просто якась самомотивація. Я бачу, що саме живий Бог, коли ти є в живих стосунках з цим Богом, він тебе до чогось мотивує, і ось чому ти зараз перебуваєш в Україні. So what I see is that your motivation, your self-motivation, is really God, yeah, and that's why you're here, right? Yeah, so I had a bit of a head start in the story which I just started. Історія, про яку я тільки що почав говорити. Maybe many of you and many others, they also ask the same question, like, where are you, God? Можливо, багато хто з вас питають в Бога те саме, де ти, Бог? And I had the luck or the privilege or the honor to have an answer like this. І для мене це було реально привілегія і честь, що Бог мені відповів таким чином. But it also gives me a responsibility. Але також це для мене відповідальність. Because he didn't say, when I started reading the Bible, he didn't say, agree with me. Тому що коли я почав читати Біблію, Бог не сказав, погодься зі мною. He didn't want me to just say, okay, amen and thank you. Він не хотів, щоб я просто сказала, окей, дякую. But he said, follow me. Але він сказав, йди зі мною, And слідуй so за I мною. tried to read his story. Тому я почав читати історію. Not only as what can you do for me, Не тільки для того, що ти можеш для мене зробити, Бог. but you're so beautiful, so perfect, and so mighty. How can I follow you? Але ти настільки прекрасний, настільки чудовий, настільки всесильний, як я можу йти за тобою. And then I saw this is in the God of the Bible. He is super holy. І те, що я побачив в Біблії, що він Суперсвятий. Да, He is суперсвятий. super loving, І дуже люблячий. but he's also super involved. І він так само він дуже включений. And heaven is pretty safe. І небеса, вони safe, Yeah. безпечні. And he came from heaven, from this safe place, І він прийшов з небес, цього безпечного місця, to a place that wasn't that safe. в місце, яке не було безпечним. And he knew it wasn't safe because he knew he was going to die. І він знав, що воно було небезпечним, тому що він знав, що він помре. But he went because he cared more for others than for himself. Але він прийшов, тому що він переживає за інших більше, ніж за себе. And if I want to follow him, І якщо я хочу слідувати за ним, I think it also means for me я думаю, що це також має значення для мене, that I at times am to leave my safe prayer room and my safe house behind, де я проводжу час в своїй молитвенній кімнаті, to come to places to bring hope. І проводжу там час для того, щоб принести цю надію. And because this story that started 8 years ago for me, І ця історія, про яку я розказував, вона почалась для мене 8 років it назад. is bigger than my life and gives me purpose. Це більше, ніж життя, це дає мені сенс. And maybe if just one person, maybe right now or in the coming days, gets hope or is drawn towards God, І, можливо, от сьогодні якась людина, яка почує, вона також знайде цей сенс. then that's the answer to why.
І це відповідь, чому я тут. Дякую, це доволі надихає, це доволі важливий меседж, який ми тільки що почули від тебе. It's really inspiring message from you, which we heard. Тому особливо в наші часи, так, коли і під час війни багато людей можуть запитувати себе, а от якщо я помру, так, якщо я загину, якщо щось ще трапиться, то взагалі який сенс мого життя? Yeah, especially nowadays, when during war, people usually ask what I will do if I die, where I be. Yeah, so with what purpose now for me, or why I live? І особливо це також важливо, я впевнений, як в Нідерландах серед молоді, так і в Україні серед молоді. Тобто, який сенс мого життя взагалі? Yeah, and also we think it's same like in Netherlands for teenagers and young people in Ukraine. It's really important to understand their purpose, living to purpose. Бо інакше, взагалі, для чого ми тоді живемо, так? But yeah, so for what we live, yeah. Тому дякую тобі, Марко, за те, що ти поділився своїм свідоцтвом. Thank you for sharing your testimony. І в мене є тоді запитання, добре, ти розповів про Ісуса Христа, це чудова аналогія, що Він покинув небо і прийшов до нас, безпечне небо і прийшов до нас. Чому саме ти покинув безпечні Нідерланди і приїхав до нас? So yeah, it's a great example which you talked that tell us about safe sky from heaven, from where God come to earth. So now tell us more. Yeah, why you come from the safe place in Netherlands to unsafe Ukraine. Але перед тим, як ти розповіш, ми зробимо невеличку паузу, після якої і повернемося до нашої розмови. Yeah, but now little pause. Слухай Радіо М на FM хвилях. Київ 89,4, Запоріжжя 88,8, Кременчук 97,9. Донецька область, Слов'янськ, Краматорськ 87,5 FM, Покровськ 103,7, Гірник 105,5, Одеська область, Миколаївка 101,7 FM. Радіо М. Ми тут заради тебе. Вітаю, друзі! Ми продовжимо спілкуватися з нашим другом з Нідерландів Марком і також з нашою Анією, яка допомагає нам перекладати. Я лише нагадаю, що ви можете також долучатися до нашого прямого етеру як на моїй сторінці на Фейсбуці, так і писати коментарі, або запитання ставити. А також у нас є ще сторінка на Фейсбуці, вибачте за тавтологію, «Сторінками Біблії». І, звичайно, я запрошую вас і на YouTube-канал Сергій Накол, тому підписуйтесь. І таким чином ви підтримуєте україномовний сегмент нашого Фейсбуку, що зараз є проявом патріотичності. Та ще тоді, коли ми вивчаємо таку книгу корисну і актуальну, як вічна книга Біблії, Святе Писання, яке ми з вами і розглядаємо, і навіть посилаємося в наших інтерв'ю саме на цю книгу. Тому, друзі, давайте будемо тоді слухати, навіщо Марк приїхав все ж таки в Україну. So why are you here in Ukraine? It started a couple of months ago, I think in the summer. Значить, це почалося декілька місяців тому, я думаю, влітку. I was praying and thinking about the war, and it was already going on for a couple of months. Я молився за війну в Україні, і тобто вона вже була декілька місяців, And I was watching the news and reading everything, and there was a lot of information, but I was doing nothing except praying. Тобто я читав багато новин, я дивився всі статті, але і молився, але це було єдине, що я міг робити. And again, I wanted to follow Jesus, so I said, okay, if you want me to do something, here I am. І тоді я сказав Богу, що окей, якщо ти хочеш, щоб я щось почав робити, ось я. And then it was up to God, so I waited. Тобто я все віддав Богу і почав чекати. And a couple months later, a good friend of mine said, okay, I think we should go to Ukraine. І через декілька місяців мій один хороший друг сказав мені, окей, я думаю, нам треба поїхати в Україну.
So I said, okay, then we go. And we went in the first week of February. І я сказала, окей, поїхали. І перший тиждень лютого я був тут в Україні. And it's for a small part, it's the beauty of your adventure with God. Because I like challenges and I like adventure. І це от прекрасне буття з Ісусом. І я люблю ці виклики, люблю пригоди. Тому я сказав так. So I felt like he said, you should go, but to what bigger purpose, I'm not so sure. Тому я сказав Богу, окей, я їду, але яка ціль, саме велика ціль, я поки не розумію. So we decided to go to friends of us from many years ago. We've been here before. To just be with them, love them, take them out for dinners, help them in their ministry. They're helping people on the streets. And just showing like there are people who care, we love you, and we want to be with you. Тому ми просто написали своїм знайомим, яких ми знаємо ще багато років назад. Вони займаються безхатьками. Їх служіння пов'язано, тому ми приїхали просто підтримати їх, побути з ними, послужити разом з ними цим людям, молитися разом, повечеряти, тобто просто побути з ними. And it would be so awesome if more people would simply go saying, okay, I love you guys, we love you as people from the Netherlands, we don't want to just send weapons, but also our love and we want to be with you. Ми просто хотіли показати, що ви не забуті, ми вас любимо, і ми хочемо показати вам свою любов. Ми не можемо надіслати вам зброю, але ми можемо показати вам любов. I cannot bring you safety, but I can bring you a good meal and a good laugh and some time of rest. Я не можу дати вам безпеку, але я можу вам дати пригостити вас смачною їжею, просто побути з вами. And I get to do other small things. They're not things that change the world. І ми робили ці такі маленькі речі, які, здається, не змінюють світ. But maybe the changing the world is up to God, and I can do my small part. Але, я думаю, Бог змінює щось через ці речі, і я роблю свою частину. And we're already talking about like, what can we do in the next time? Can we bring more people? Can we do something after the war? Like, what's possible? But we start with just loving people. І ми, звичайно, ми вже тоді роздумали, окей, що ми можемо зробити далі, що можемо ще більше робити, але на той час ми просто були з ними. Yeah. Augustine said, love and do as you will. Святий Августин сказав, роби, love. And do as you will. І роби те, що ти робиш. Так. Yeah. And maybe that's what I'm doing in a way, like, I'm not under the impression that I can change the war or anything. І це, певно, те, що я і роблю. Тобто в мене немає якогось такого, що я змінюю світ. But that doesn't excuse me from trying to do something. Але це таке вибачення, що перед тим, це не є причиною того, щоб не робити нічого. Yeah, so that's why I'm here, trying to do my small part and hoping maybe if you hear this and you feel like there is no hope, maybe you see there is hope, people who care. Anya was with me in the Netherlands as well, and we preached on many places telling the story about what's happening, how we can help, how we can pray. So that's something we can do, yeah. Тому я просто роблю свою частину, цю маленьку частину, і я також була зі мною в Нідерландах, і ми багато проповідували разом, і тим самим закликали людей бути більше в контексті, в українському контексті, молитися за Україну, і допомагати. So last week the story went to student groups, to schools, and to churches, so people might know and still care, and we do our small part. Yeah. Тобто, поки ми були в Нідерландах, люди, вони вже показували те, що вони люблять, вони знають, і це те, що я роблю тут, чому я тут, показати, що є люди в Нідерландах, які реально люблять, переживати, і тим самим дати українцям надію, що є.
Дякую. Я хочу сказати, що Нідерланди – це маленька країна, але з великим серцем. Yeah, the Netherlands is a small country, but with big heart. І Нідерланди стали прихистком для багатьох тисяч українців. And the Netherlands became like a shelter for many Ukrainians. І особливо рік тому ми були настільки вражені тим, що скільки нідерландських сімей із церков особливо побажали прийняти так людей з України. And especially last year, we were impressed how many Dutch families adopted Ukrainians, and with open heart, and they were so happy to serve Ukrainian people. І це історії моєї сім'ї, тому що я мав можливість евакуювати свою родину разом з іншими людьми з церков саме в Нідерланди. And that's also my story, because I also had the possibility to escape with my family and bring them to Netherlands. Тому велика подяка і тобі, що ти тут вже знаходишся, і тим людям, які в Нідерландах піклуються про наших людей. So we are grateful that you are here and bring your love and hope, and we also grateful for Dutch people who are now in Netherlands, because we all feel your love. І зараз ми зробимо ще одну невеличку паузу, після якої продовжимо наше спілкування. And no pause. Постійно хвилюєтесь? Вас лякає майбутнє? Ви боїтеся, що не впораєтесь з викликами життя? Ми підтримуємо вас. Безкоштовна лінія довіри. Телефонуйте 0800 50 77 50. А також чекаємо вас на сайті довіра.онлайн. Добре, друзі, ми продовжимо спілкування з нашим особливим гостем Марком з Нідерландів або з Голландії, з міста Роттердам. І Ганна нам допомагає саме в цьому своїм чудовим перекладом. Тому залишайтеся з нами, ви можете долучатися до прямого нашого етеру, писати коментарі або запитання, долучатися також на Ютубі. І навіть, якщо у вас є така можливість, і телефонувати до нас в студію. Ще нагадую, що якщо ви в Києві, Київській області, то ви можете налаштувати свої радіоприймачі на хвилю 89,4 FM і слухати мою програму з понеділка по п'ятницю о 12 годині. Тому ласкаво, як то кажуть, просимо. А зараз я хочу звернутися до Марка з наступним запитанням. Марк, а чи ти в своєму серці зараз маєш бажання поділитися з нами біблійними віршами, які можуть нас надихнути, мотивувати? So, next question, maybe do you have desire to share with us some verses from Bible which can inspire us? Definitely. Фух, слава Богу. Звичайно. Because in the end, me in and of myself, I think I can bring nothing here. Так, звичайно, тому що іноді мені здається, що я нічого не даю, тому... But there was one person 2000 years ago. Але була людина 1000 років назад. And he lived in a time and in a place. І він жив в місті в той час. Where he was oppressed. Де в нього був oppressed? His freedom and the freedom of his people. Де його свобода, свобода людей. It was in danger even taken away from them. Була велика небезпека для них. And in the midst of that place he came to tell a story. І він все одно прийшов і сказав історію. About a kingdom that would last. Про царство, яке вічне. And the Romans are now gone. І римляни з їх зброєю. But his kingdom is still here. Але римляни з їх зброєю пішли, але його царство все так само тут. And in the midst of this war, Putin and Russia will be gone someday. І ця війна, і Путін рано чи пізно підуть з цієї землі. But this kingdom will be an eternal kingdom. Але царство буде все таким же вічним царством.
And there are a few verses that just blow my mind. Revelations 21 is one of them. І один з таких віршів з Біблії – це об'явлення 21 глава. And it's from verse 4. It's just a short verse. Так, це невеличкий вірш. And when I passed the border, coming in the train coming towards Kyiv, І він прийшов, цей вірш, прийшов мені, коли ми пересікли кордону I was України. thinking, do I actually believe this? І я думав, чи я справді в це вірю. And I actually believe this is true. І я реально вірю, що це правда. For those who follow him. Для того, хто слідує за ним. Verse 4, he will wipe away every tear from their eyes, and death shall be no more, neither shall there be mourning, nor crying, nor pain anymore, for the former things have passed away. Об'явлення 21 розділ, 4 вірш. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде ні смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю, вже більше не буде, тому що перше минулося. And this will be true. І це буде правда. And it will come to pass one day. І це прийде одного дня. And I thought when I was reading it and thinking about it, І коли я це читав і думав про це, I had enough time in the train. в мене було дуже багато часу в потязі. Everything evil Все зло will become untrue one day. стане неправдою одного дня. Everything evil in this time, Все зло один день these things will pass away. Підуть. And this hope is for all of us. І це є надією для кожного з нас. And we might think like, how do we get to this God? І у нас є питання, як ми це отримуємо. And Revelation is all about how crazy big he is. І об'явлення – це реально про те, який Бог величний. He almost seems unapproachable. І він реально unapproachable. I don't know. Can you До нього help? навіть не можна дістатися, настільки він... Недоторканний? Так. Ні, навіть недоторканний, окей, так. Неможливо навіть дістатися, бо настільки величезна дистанція між нами. How do I get there? Як я тоді доберуся? And then Matthew 11 is those words rock my mind. І тоді вже Матвія. This God isn't far away. He became human. Бог, який був далеко, став людиною. He knew we couldn't get there from here. І він знав, що ми не зможемо туди дістатися. So he came to us. Тому він прийшов до нас. To Jerusalem, to the Netherlands, to Ukraine. В Єрусалим, в Нідерланди, в Україну. And this big God says two things about his own heart. І цей Господь, він сказав дві речі про це And he серце. doesn't say about his heart that he's that powerful, Він не казав про своє серце, що воно таке могутнє. that just. Він просто сказав. But he writes when he invites people to come to him. Але він закликав людей прийти до нього. Matthew 11:28. Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. He promises us rest. Матвія 11:28. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. And take my yoke upon you and learn from me. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене. For I am gentle and lowly in heart. Бо я лагідний і покірний серцем. And you will find rest for your souls. І знайдете спокій своїм душам. For my yoke is easy and my burden is light. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. But it's so impressive and so beautiful that the one who is the most holy, the most powerful, he's also the most lowly and gentle. І це настільки вражає, що Господь, який могутній, от він так само люблячий. Which І also лагідний. means if you're searching for him or want to approach him, І це також означає, що якщо ти справді шукаєш його і хочеш дотягнутися до it's нього. almost as if he defines himself as approachable. І це так говорить про те, що до нього можна доторкнутися, He's the most дістатися. lowly and gentle, Тому що він лагідний і люблячий. which means for me and for us that we can come to him and it's okay. Що означає, що ми просто можемо прийти до нього. And that's if we catch that or if I can live with him, it changes me for not just for salvation, but also for transformation. І це головне, що я приходжу до нього не просто
Again, can you repeat? Not just salvation, but also Не transformation. тільки для спасіння, щоб бути спасенним, а для того, щоб змінитися. And it's a super special adventure which started 8 years ago. I'm still searching, still not sure about everything. At moments I'm walking like, what am I doing? But it gives purpose. I know I will be saved forever. Yet at the same time, I know that I have something to do for the rest of my life, and I can share this most beautiful thing with the world. Sorry, that was long. Це дуже довго. Але я все зрозумів. Але нам потрібен переклад ще для наших глядачів. Так. Я теж все зрозуміла. Це пригода, яка почалася 8 років назад. Я все так само насолоджуюсь цією пригодою. І, звичайно, іноді я ловлю себе на думці, а чи правильно роблю, чи я йду туди, чи ні. Can you repeat last sentence, please? I finished that why I'm doing here. It's all right that I'm here or no. So it's just I even forgot, I think, but it's just super special to follow him and see what he wants to do. І це реально для мене особливо йти за ним, слідувати за ним і робити те, що він хоче. And then one last verse, if it's okay. Yeah, sure. I started. І в мене ще є один вірш, John 14:6. Що можна на 14:6. It's just because often we put human expectations on God. Це наші людські очікування від Бога. We give him human emotions and human reactions. Ми віддаємо йому свої людські емоції. But he's not like us in many things. Але doesn't like? Not like us. Але він не такий, як ми. Because he isn't angry or mad at us at certain moments. He isn't turning away from us when we do wrong. If we ask for forgiveness, he's willing to forgive. Він не ображається на нас, не злиться на нас, в момент, коли ми робимо щось не так. Він не відвертається від нас, а навпаки. And he didn't say, that's the way, you should do that, and then it's okay. І він каже, є те, що він каже, роби ось так, і це буде... He said, I am the way. Але він сказав, я є шлях. And I'm teaching religions. І я викладаю релігієзнавство. And I'm seeing no other religion saying, I am the way. І ні одна з релігій не каже, що я є шлях. They all say you should do that and that and that, and maybe you will be saved. Вони кажуть, так, ти повинен робити це, і можливо, ти будеш спасений. He says, in me, I did it, I will save you. Але Бог сказав, я це зробив, я тебе спасу. And then he says, I'm the way, the truth and the life. І він сказав, я є шлях істини. And then he says, no one comes to there. І він сказав, ніхто не приходить до мене. And then he doesn't say heaven. І він сказав, небеса. But he says the Father. Він сказав, до Отця. Then through me. Як тільки через мене. Which is super special as well, because he's longing for a relationship with you. Що є також дуже особливим, тому що він реально дуже хоче відносин з тобою. So it's not just that you might walk in heaven. Це не просто людське прогулянка до небес. But he's eager to be with you. Але він реально жадає бути з тобою. To hear your stories. Чути твої історії. And to talk with you. І говорити з тобою. Дякую, Марк. У нас, на жаль, вже часу нема. Бачиш, як швидко минає час. І тому я ще раз хочу подякувати Ані за те, що вона допомагала нам перекладати. І хочу просто нагадати нам, що це дійсно унікально в усій світовій історії релігії, що творець усього всесвіту, він стає людиною, щоб мати не лише спілкування з нами, та ще й померти за гріхи людства, воскреснути тілесно, так, щоб таким чином підтвердити, що в нас є надія, жива надія. І пам'ятаєте, Марк згадав, один з перших текстів був з книги «Об'явлення», а я згадую перший розділ книги «Об'явлення». Пам'ятаєте, коли Йоанн, він бачить Христа в славі, він падає, йому страшно. І що робить саме цей Господь Ісус в славі? Те, що Марк сказав, що навіть страшно до нього було підійти. Він підходить до Йоанна, він торкається Йоанна і каже: «Ме фобе» грецькою, не бійся, бо я був мертвий, але зараз я живий. Тому у Йоанна була надія,
і ця надія, друзі, є і в нас. Тому дякую, Марк, дякую, Анно, дякую вам, друзі, і до наступних зустрічей в нашій програмі «Сторінками Біблії» на Радіо М. Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua